Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працюють ведуча Анастасія Чичко і сурдоперекладач Надія Коцовська. На вулиці тролейбусна 9Б в Тернополі блискавка влучила у багатоповерхівку і пошкодила частину стіни. Одна цеглина відкололася, полетіла у будинок навпроти і вибила вікно на другому поверсі. Ось відео з місця події, яке відзняв очевидець Володимир Петришин. Будинок, де побило вікна – це Тернопільська сільськогосподарська станція. За словами заступниці директора Тетяни Рущинської, ніхто не травмувався, там пошкоджено два комп'ютери і немає інтернету. За словами Тетяни Рущинської, на місце події приїжджали поліцейські. Також на вулиці Миколинецька через негоду підтопило дорогу. Ці кадри відзняв тернополянин Роман Клімчук близько 15-ї години поблизу Ватри. Каже, через воду близько години там був затор. Зараз на місці події працюють наші кореспонденти. Більше про це ми розповімо вам у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Також цю інформацію ви можете знайти на сайті Суспільного. Від коронавірусної інфекції помер 58-річний житель села Великі Вікнини з Бариського району. Про це нам сьогодні розповів медичний директор районної лікарні Олег Коваль. Хворий поступив у важкому стані. У нього було важке ураження легень, полісанітарна пневмонія спровокована COVID-19. У нього наступила дихальна недостатність і він помер. Він мав супутню патологію. За словами Олега Коваля, сьогодні на стаціонарному лікуванні у цьому медичному закладі з підтвердженим діагнозом COVID-19 перебуває 8 пацієнтів. Загалом у Збарицькому районі від початку епідемії на коронавірус захворіли 53 особи, 25 із них уже одужали. Щоб дізнатися, яка ситуація із захворюваністю на COVID-19 у Великих Вікнинах, ми зателефонували сільському голові Василю Коляді. Він сказав, що зараз на похороні і спілкуватися із нами не може. Загалом за добу на Тернопільщині виявили 16 нових випадків коронавірусу. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, захворіли люди у Тернополі, Шумському, Тернопільському, Збариському, Бережанському і Зборівському районах. Місто Тернопіль – плюс 2, в тому числі одна дитина. Шумський район – плюс 6. Тернопільський район – плюс 1. Збарацький район – плюс 5, в тому числі двоє дітей. Бережанський район – плюс 1 випадок – це одна дитина. І Зборівський район – теж один випадок – одна дитина. За добу методом полімеразної ланцюгової реакції зробили 154 тести, каже Володимир Паничев. Від початку пандемії протестували 17 565 осіб. Методом імуноферментного аналізу спочатку спостереження обстежили 790 людей. В області зареєстровано 3 спалахи COVID-19, каже Володимир Паничев. За його словами, один із них у Баворові, де люди святкували ювілей. Там кількість людей, у яких лабораторно підтвердили коронавірус, не змінилася – 45 осіб. Ще один спалах – близько 2 тижнів тому виявили на станції швидкої допомоги номер 1 у Тернополі. Там лабораторно підтвердили коронавірус у 31 працівника швидкої допомоги, розповів Володимир Паничев. Загалом, за його словами, на Тернопільщині коронавірус виявили у 1483 осіб, серед них 1366 дорослих, 117 дітей, 1024 жителі області, які хворіли на COVID-19, уже одужали, серед них 245 медичних працівників. У Тернополі за перевищення швидкості сьогодні штрафували водіїв. Про це розповіла речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. За її словами, порушення правил дорожнього руху зафіксували пристроєм TruCam. Як це було, дивіться. Патрульні поліцейські вимірюють швидкість руху автомобілів на вулиці Степана Будного в Тернополі. Працюють з лазерним пристроєм TruCam. За перевищення швидкості зупинили водія легкового автомобіля «Шевроле». Зупинено вас у зв'язку з перевищенням вами швидкості. Саме на населеному пункті рухаєтеся швидкістю 73 км за годину при допустимих 50. Це є причиною зупинки вашого транспортного засобу, тобто ваше перевищення встановили на 23 км. Приміть, будь ласка, ваше посвідчення водія, стосовно реєстрації транспортного засобу та страховий полис.
Водій автомобіля Ігор Цінявський розповів, за перевищення швидкості його штрафують вперше. Я спішив. Через 10 хвилин за перевищення швидкості зупинили ще одного водія. Він коментувати ситуацію та називати себе відмовився. Інспекторка патрульної поліції Тернополя Лілія Березовська розповіла, з якою швидкістю мають їхати водії на цій ділянці дороги та який штраф за її перевищення. Ліміт швидкості повинен встановити 50 км за годину. Наш штрафник фіксує швидкість 73 км, це вже є порушення. І вище, це частина перша статті 122 передбачає Кодекс України про адміністративні правопорушення, суму штрафу передбачає в розмірі 255 гривень. Якщо перевищення становить більше ніж 50 км, це вже частина третя статті 122, сума штрафу становить 510 гривень. На цих двох водіїв були винесені адміністративні матеріали за частини першої статті 122, суму штрафу становила 255 гривень. На оплату даного штрафу водія є 15 днів, 10 днів на його оскарження. Тобто в ці часові рамки він повинен вкласти. В іншому випадку, якщо протягом 10 днів він штраф не оскаржує, протягом 15 не оплачує, сума штрафу подвоїться і відправляється на стягнення виконавчої комісії. Речниця патрульної поліції області Катерина Басалига каже, на вулиці Степана Будного патрульні фіксують швидкість другий день поспіль. Окрім того, що працюють на трасі, це траси міжнародного значення М09, М12, М19 та Р41, траса обхід міста Тернополя, із вчорашнього дня працюють ще й у місті Тернополі по вулиці Степана Будного. За вчорашній день було зафіксовано 23 правопорушення водіями, складено постанови за частиною першої статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення правил дорожнього руху, а саме швидкісного режиму, більше ніж на 20 км на годину. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. 23 водіїв, які перевищили швидкість вчора, оштрафували на 255 гривень, каже Катерина Басалига. За її словами, фіксують швидкість на вулиці Степана Будного, оскільки там часто стаються аварії. Нагадаю, використовувати пристрої TrueCam на дорогах області почали 3 грудня 2018 року. Студенти кафедри історії України Тернопільського педагогічного університету передали військовослужбовцям на схід України 4 маскувальні сітки. Це 140 квадратних метрів вагою близько 70 кілограмів. Їх сплели перед карантином на прохання другокурсника цієї кафедри, який служить в окремому розвідувальному батальйоні, розповів новинам доцент кафедри історії України Володимир Кіцак. Це серверна кімната історичного факультету, яка зараз слугує складом. Тут зберігають тканину, основу та маскувальні сітки. Першокурсники виносять 4 завершені маскувальні сітки, щоб передати їх на схід. Другокурсник Роман Влох телефонує до товариша військовослужбовця, з яким разом навчались, щоб повідомити. Його прохання студенти виконали. Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Там дуже поганий зв'язок. Фактично дозвонитися майже неможливо. Хіба потрібно списуватися, і то не факт, тому що постійне якесь виконання завдань, воно не передбачає якогось спілкування. Там служить мій друг, якого я знав ще, зрештою, до факультету, він вчився у нас, але потім він прийняв рішення, що йому потрібно піти на фронт і якось захищати свою країну. Він служить в доволі специфічному роді військ, я не можу називати його прізвище. Юра зателефонував і сказав, що їм потрібні сітки, тому що в них, зрештою, вже закінчилися, і вони там доволі необхідні. Одну з маскувальних сіток плів першокурсник Сергій Петришин разом із одногрупниками. За його словами, під час навчання хлопець долучився до виготовлення 20 сіток. Її площа 30-35 метрів квадратних. Важить вона до 20 кілограм. Її в основному плетуть студенти на один квадрат по двоє студентів. Плетемо ми її в основному 6 годин. Це виходить за один день. Так виглядатиме військова техніка на сході під маскувальною сіткою. Також маскуватимуть снайперські позиції та пункти спостереження, каже Володимир Кіцак. За його словами, колірна гама полотна залежить від сезону. Ці сітки студенти виготовили з тканин природних відтінків – зелених, сірих, коричневих, пісочного кольору та кольору випаленої трави. От за нами
скажімо так, спроба чи реалізація маскування, джип накритий сіткою. Значить, стандартний розмір сітки 4 на 8 метрів, як бачите, на джипі забагато, а на БТР чи БРДМ якраз більш-менш вистачає. Якщо ми хочемо БТР накрити так, щоб він виглядав як горбик, то треба класти відповідно дві сітки. Так ось, сітка основа шовку на один такий, власне, комплект коштує 200 гривень. Ось, сітку я купляю за свої гроші. У 2020 році для військовослужбовців відправили більше 20 маскувальних сіток, розповів Володимир Кіцак. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. З лютого 2015 року студенти історичного факультету сплели 330 маскувальних сіток площею понад 9,5 тисяч квадратних метрів, які передали на схід України, повідомив доцент кафедри історії України Володимир Кіцак. На цьому ті мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.